Прогинеш – Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Тобі 80. 80. Багато чи мало? Той, хто звик міряти історію тисячоліттями, епохами, скаже, боже мій, 80 – це ж мало. Той, хто звик міряти історію університетів Оксфордами, Кембриджами, Гарвардами, скаже, подумаєш, 80. 80 – багато чи мало? Для нас не багато і не мало. А цілком достатньо, щоб знайти свою точку опори, щоб бути завжди попереду, щоб реагувати на всі зміни, щоб бути небайдужим. 80 років любові, 80 років небайдужості, 80 років мудрості. Багато чи мало, вирішуйте самі. Але за цей час ми стали свідками, як змінюється історія, як будується наша незалежна держава. За цей час тисячі і тисячі випускників вийшли зі стін нашого університету і тепер гордо несуть звання випускника Прикарпатського національного університету. Ви спитаєте, а що ж лишається незмінним? А незмінними в нашому університеті лишаються люди. Студенти і викладачі, завдяки яким наш університет осяяний сонцем, завдяки якому серце університету б'ється в унісон часу, ритму, епохам. Хай це серце б'ється ще багато-багато десятиліть і століть. І хай кожне річчя завершується двома словами. Далі буде. А все решта найкраще за три крапками. З днем народження, наш дорогий університет!